Запобігти пожежам намагаються рятувальники у Шаргородському районі. Надзвичайники прийшли селами від хати до хати, роздавали інформаційні пам'ятки та перевіряли, чи дотримуються люди правил пожежної безпеки. Це пам'ятка. Тут написано про основні правила дотримання пожежної безпеки. Я дуже стараюся це, бо я боюся. Це про пічне опалення. Вогню я дуже боюся. Вогню не зловиш ніколи. Минулого року лише в Шаргородському районі сталося 12 пожеж. У 2014-му їх було 5. Остання – в середині липня. У вогні загинув 75-річний власник будинку. Мабуть, якісь порушення було в дотриманні пожежної безпеки при опаленні, чи нам невідомо, що сталося. Особливу увагу рятувальники приділяють неблагополучним родинам та людям похилого віку. До таких візитів селяни ставляться з розумінням. Кажуть, зайвий раз згадати про особисту безпеку не завадить. Тітя Ліда, ви здійснюєте підігрівання їжі? Є, я вже у мене їжу, чого? Ось, певно, має бути жесть. Що перевіряти, коли виходите з дому, щоб забезпечити вашу безпеку? Спасибі, що прийшли, подивили, розказали бабкам. Ті бабки вже такі, о. Трошки ще є розуму, трошки немає, як коли. Вогнеборці говорять, в зимовий період планують ще більше посилити профілактичну роботу. Ті ж оселі, що раніше отримали попередження, заново перевірять, аби переконати, що господарі полагодили електропроводки та безпечно користуються опаленням. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».